На Володимира Зеленського готували замах у його маєтку під Києвом. Такі сенсаційні повідомлення розбурхали сьогодні соцмережі та навіть з'явилися у деяких ЗМІ. Утім, пізніше з'ясувалося, що замах планували на іншу людину. Яку про це у наступному матеріалі. Першим про трьох злочинців із важким кулеметом біля будинку Володимира Зеленського в Іванковичах повідомив народний депутат і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Навіть оприлюднив про це оперативне відео. На ньому спецпризначенці затримують когось на трасі, а також обшуковують інші машини. В цьому джипі виявився кулемет. У поліції слова народного обранця підтвердили. Частково. Справді, правоохоронці затримали злочинну групу, що в Іванковичах планувало вбивство з кулемета. Проте кого саме, слідчі не розголошують. Затримали трьох чоловіків, які готувались до скоєння тяжкого злочину, а саме навмисного вбивства. Прізвище людини, на яку намагались вчинити це вбивство і вчинити цей замах, ми не розголошуємо. Після розголосу в ЗМІ в обласній прокуратурі повідомили більше. Кажуть, про замах на вбивство Володимира Зеленського не йдеться. Дійсно, оскільки цих осіб затримували в лісі поблизу села Іванковичі, а багатьом засобам масової інформації відомо, що сім'я одного із кандидатів президента України, саме Володимира Зеленського, проживає в Іванковичах, деякі ЗМІ почали трактувати дану подію як можливий замах вказаними особами на життя даного кандидата. Зазначу, що це не відповідає дійсності, оскільки ці особи дійсно готувалися до вчинення особливо тяжкого злочину, але стосовно іншої особи. Прізвище на камеру не назвали, лише уточнили, вбити хотіли іншого Володимира, людину широко відому в українському кримінальному світі. Руслан Сміщук, Василь Миневщуков, подробиці, телеканал Інтер.